Ворог же також бачить, що нам дають наступальне озброєння, і ймовірно, він же також готується до якихось оборонних дій чи до тих самих наступальних. Чи є у них можливості якось наступати, і що з приводу їхніх танків? Ну, їхні танки, оці оплоти, що як там вони вирішили не ставити їх на зброю, тому що вони, ну, пам'ятаємо це парад на Червоній площі, коли танк не зміг приїхати по Червоній площі, поламався. Вони вважають, що ці танки не дуже, ну, їх, скоріше за все, не будуть використовувати в війні проти України, тому що вони там дуже багато питань технічних до цих танків. Що стосовно абрамсів та леопардів, ну, хочу вам сказати, що абрамси і леопарди – це дуже схожі танки, тому що в середині минулого сторіччя була програма, по якої Сполучені Штати Америки і Німеччина намагалися зробити один танк, спільний танк, спільний проект для того, щоб це був основний бойовий танк країн НАТО. Потім їхні думки з приводу того, як це робити, розійшлися, і вони пішли кожен своїм шляхом. Сполучені Штати – це танки «Абрамс», Німеччина – це танки «Леопард». Вони дуже схожі, ці танки. Ну, це дві гілки, це два напрямки одного і того ж. Ну, це однаково, ну, не однаково, це дуже схожі танки. Там в «Абрамсах» використовується газотурбінний двигун, він бере більше пального. Ну, там в Абрамсі трохи краще броня, ніж в Леопарді. Леопард, ну, він більш нам корисний, тому що багато цих танків знаходиться безпосередньо на континентальній Європі, і їх можна швидко передати. До того ж, є станції обслуговування, бо ці танки потребують обслуговування, ну, два рази на рік, щонайменше. Якщо вони поламались, мають десь ремонтуватись. Ремонтувати «Абрамс» поки що майже нема де. Є тільки одна станція в Польщі, яка побудована, бо поляки закупили 116, якщо не помиляюсь, танків «Абрамс». Якщо порівняти танки «Абрамс» і танки «Леопард-2», ну, мається, скоріше за все, у нас буде «Леопард-2», так званий «Леопард-2 А4», а «Абрамс» це буде М1 А1 «Абрамс». Ну, тобто там є певні модифікації. Модифікації танків «Абрамс» їх більше 7, а «Леопардів» ще більше. Тобто там різні модифікації. Ну, скоріше за все, нам потраплять це танки, які зараз стоять на озброєнні європейських країн, натовських, а американські танки ще потраплять, то це будуть ті танки, які ще приймали участь у бурі в пустелі, коли була війна в Персидській затоці. Ну, що можна сказати, якщо ми отримаємо ці танки, ну, рота танків нам мало в чому допоможе, нам треба формувати щонайменше 2-3 танкові бригади, а туди має входити в бригаду, ну, або механізована, або танкова бригада, ну, плюс-мінус, це по-різному. Штатки приблизно 100 танків, тому якщо нам поставлять 300 танків, це можна казати про 3-5 танкових або механізованих бригад. Ну і до того ж треба, щоб принаймні стільки ж було ще в резерві, 300 отримаємо, ще 300 ще встояли, тому що, ну, танки можуть поламатися, можуть підбити, ну і тоді, щоб можна було поміняти. Танки «Абрамс» воювали в Персидській затоці, я про це сказав, там було знищено в танкових боях з Іраком, Саддамом Хусейном, більше 1000 танків при бою, танковому бою між «Абрамсами» і радянськими танками Т-72 там були. Більше 1000 танків було знищено, а втрати «Абрамсів» було 9 танків. Тобто, ну, можете, ну, понятно, що із них 2 танки було підбите дружнім вогнем. Тому порівнювати ці танки, що «Абрамс» трохи краще, ніж там радянський танк, чим російський танк, не можна. Це земля і небо. Це земля і небо. От, до речі, німецький концерн повідомляв про поставку нам танків «Абрамс», але вони зазначили, що, ймовірніше, їх 139 танків, якщо не помиляюся, і вони заявили, що їх можуть поставити вже в кінці цього року або навіть в наступному. А ось ці танки, які анонсуються зараз, саме 14 одиниць, це ті, які стоять на складах, які не потрібно вивозити саме із концерну? Ну, дивіться, там в них, ну, Німеччина дуже довго вагалася, що давати дозвіл на передачу цих танків. Ми думали, що це пов'язано з якимись політичними діями. Ну, це якісь були політичні перешкоди, але як зараз з'ясувалося, з танковими військами їхніми. Там треба проводити інвентаризацію їхніх танків, там не всі танки в доброму стані. Тому от, ну, спочатку всі здивувалися, ну, навіщо, якщо танк стоїть на складі, його треба рік приводити до ладу. Що так, ну, що там приводити? Перевірили
завели, поїхали. Ну, тобто, насправді, Німеччина трошечки так, вона не приділяла належної уваги своїм танковим військам, тому там танки не в дуже доброму стані. Стосовно інших країн, там є на складах танки, можуть частину танків передати, які стоять в них на озброєнні, щоб потім зі своїх складів поставити в свої частини вже ці танки. Тому, ну, в Європі приблизно 1500 таких танків загалом. Тому якщо нам 10-20% дадуть цих танків, то це буде якраз та сама кількість, яка потрібна, яку просив генерал Залужний. Але на мою особисту точку зору, якщо порівняти все ж таки танки «Леопард» і «Абрамс», ну всі там «Леопарди», «Кони Стіля», німецький танк, може там ще з яких часів Другої світової війни, де вони себе дуже добре проявили, я все ж таки чомусь, якщо б мене запитали, ну на мою особисту точку зору «Абрамс» все ж таки переважає «Леопард». Ну, все, я думаю, що нам і «Абрамси», і «Леопарди» будуть в нагоді, будь-які танки, які нам даватимуть. Ні, це як «Мерседес», знаєте, це як порівняти «Мерседес» і «Ауді», тобто це і те дуже добре, це не «Мерседес» і «Жигулі», але все ж таки, ну, мені здається, що по тим показникам, єдиний недолік танку «Абрамс», що все ж таки він бере по бездоріжжю 8 літрів пального на 1 кілометр. Пане Олексію, а от Москва, вона які ресурси має? Вона має ресурси, з яких країн їм підтягнути, можливо, танки, боєприпаси? Я чому запитую? Тому що ось у Байдена заявили, що Китай постачав Росії допомогу. І, зокрема, знайшли докази, що китайські компанії подавали РФ нелетальне обладнання, а саме бронежилети та шоломи. А от якщо з приводу важкого озброєння? Ну, важкого зброя промисловість Російської Федерації на сьогоднішній день може виробляти не більше 900 одиниць важкої техніки, з них приблизно 450 танків, 450, ну, інших БТР, БМП, інших важких машин. Для того, щоб забезпечити тих людей, які вони хочуть долучити до своїх лав, ну, згідно їхнього штатного розкладу, потрібно працювати десь приблизно 20 років промисловості Російської Федерації, військово-промисловому комплексу. Тому, звісно, вони шукають по всьому світу, де можна закупити озброєння, боєприпаси. Ну, все, що в них багато чого не вистачає, особливо важкої техніки. Щоб вони там не казали про склади, на яких вони зберігають це озброєння, вони можуть поставити в стрій з тих складів стратегічного зберігання не більше 3000 танків. Це замало для такої кількості людей, яку вони хочуть долучити, там 300 тисяч, 500 тисяч. Ну, ви знаєте, тут треба бути трошечки обережним. Росія, нам треба швидше закінчувати перемогою цю війну, бо вони ці перемовини з Китаєм, перемовини з Індією, перемовини з Бразилією, з Аргентиною. Тобто вони намагаються долучити до цієї війни по великому рахунку весь світ. Тобто вони перетворюють цю війну на справжню Третю світову війну. Тому це така небезпечна тенденція тягнути і робити якісь паузи. Ну, нам не можна, нам треба виходити на наші кордони і припиняти ці бойові дії, бо Росія втягне весь світ у війну по великому рахунку. Вони цього прагнуть. Бо якщо війна закінчиться, вона може закінчитися не ще коли, вона може закінчитися тільки поразкою Російської Федерації. Це значить, що не буде цієї влади більше в Російській Федерації, ніхто це Путіну не вибачить. Скоріше за все, його просто усунуть, фізично усунуть. Тому поки йде війна, вони тримаються, вони живуть, умовно кажучи. Тому вони будуть ці війни продовжувати як можна довше, розуміючи, що перемогти вони вже не зможуть. Тобто вони будуть тримати, втягувати інші країни в цю війну. Тому треба... Ну, от з приводу того, що вони вже почали розуміти... Розуміти почали вже, що поразка їхня неминуча, і от тим часом, поки ми тут обговорюємо, як же ми будемо гатити цих окупантів, то Путін хвалить роботу російської ППО, запевнив, що вона працює справно і є найкращою у світі. Про це господар Кремля заявив під час зустрічі з губернатором Білгородської області. Російський президент переконаний, виробництво ракет у РФ для ППО можна порівняти з обсягами виробництва в усьому світі, цитую. Я вже говорив, що США виробляє, скажімо, ракети до систем «Петріот». У нас, в Україні, таких ракет виробляють утричі більше, навіть більше, ніж утричі. Крім усього іншого, і самі системи сучасні та надійні. Проте, звичайно, все буває, але загалом система працює справно. Ну, ми бачимо, як система працює справно на прикладах в аеродромі Венгельс і Білгородської області. При тому, що ось ця заява Путіна і цитата, де він говорить, що ми виробляємо снарядів утричі більше, і що у нас система протиповітряної оборони найсучасніша і краща за «Петріот». Ну, такі заяви, дійсно, вони навіть викликають у нас посмішку. Як ви проаналізуєте систему протиповітряної оборони Російської Федерації? Наскільки вона надійна?
Ну, знаєте, вони зараз, я думаю, що Путін мав на увазі, коли казав про систему Патріот і порівняв з російськими якимись системами. Це, скоріше все, йшла розмова про комплекс С-400, який теж вважається не протиракетною обороною, він начебто здатний знищувати балістичні ракети середньої, малої дальності, може навіть міжконтинентальні балістичні ракети, але сама по собі, ну, тут трошечки от дьявол ховається в дрібницях. Справа в тому, що сама по собі ракета, якщо, ну, вона не може вирішити всі питання по знищенню цілі ворога. Ракета має правильно керуватися, для цього має бути потужна радіолокаційна станція, краще декілька станція, яка виявляється ціль, станція, яка супроводжує ціль, там декілька радіолокаційних станцій використовується. Потім головка самонаведення має бути така, щоб вона захоплювала і тримала ціль, або одразу після старту, або вже на підльоті до цієї цілі. Ну і так далі. Швидкість цієї ракети дуже важлива, тому що ракета має швидкість, ну, має велику швидкість, щоб перехопити там балістичну ракету, яка на кінцевій траєкторії летить там дуже швидко. Тому виробляти можна велику кількість ракет для С-400. Вони їх, до речі, використовують не зовсім як прилати ракети, як балістичні переробляють. По Києву стріляли такими ракетами. С-300 вони переробили на балістичні, обстрілюють прикордонні території. Ну, може, вони виробляють більше таких ракет, ніж Патріот, хоча, ну, це не означає, що це краще. Тобто тут кількість не переходить в якість. А от з приводу того, що вони почали виставляти ось ці панцири С-1 на будівлі дахів, також на Міноборони, це свідчення того, що вони дійсно готуються, що будуть удари і по Москві, і по ось цих великих містах, чи вони навпаки таким чином хочуть мобілізувати населення, йти до армії, ну, тобто, що Україна ось буде зараз нападати? Ну, знаєте, я думаю, що це ми з вами їх налякали. Тому що багато в ефірах журналісти починали вже вести розмову з людьми, яких вони запрошують до студії, не тільки чи можемо, чи не можемо ми робити атаки по Москві, а які саме об'єкти краще в Москві знищити спочатку. І ми це з вами обговорювали неодноразово. Вони, скоріш за все, почули і перелякалися. Тому що вони побачили, що можна атакувати Енгельс, то, ну, наші засоби достають на велику територію. Тому з одного боку вони перелякали, з іншого боку вони хочуть показати своєму населенню про те, що вони займаються обороною. Вони ж не нападають нікого. Вони ж для свого населення розказують, що вони захищаються, що це напало на них. І люди, ну, дивно, люди місцеві кажуть, да, ми захищаємось, на нас напали там коварні американці. Коси, там коварний блок НАТО, тобто, ну, дурня повна. Тому з одного боку це переляк, з іншого боку це спроба мобілізувати населення всередині для того, щоб, ну, підняти градус до цього ненависти до України, до всього цивілізованого світу. Ну, там панцири не тільки поставили на дахи будівель, навколо Москви вони поставили додаткові комплекси протиповітряної оборони. Є відео, як приїжджають їхні автівки, і там розгортаються от ці самі 400-300 комплекси. У них і так була потужна протиповітряна і протиракетна оборона навколо Москви, вони цим приймалися багато років. Бачите, вони почали додатково ставити навколо Москви протиповітряну оборону і вже всередині Москви на дахі будівлі ставити. Ну, панцир – це недалекобійна зброя, це вже безпосередньо при підльоті. Ну, і, скоріше за все, це проти наших безпілотників, які вони бояться, що долетять і зададуть шкоду, як було в Енгельсі чи в інших місцях, де ми це робили. Пане Олексію, ще наостанок запитаю. Пентагон збільшить обсяги виробництва 155-міліметрових снарядів до 90 тисяч на місяць протягом 2 років. Такі снаряди зараз потрібні насамперед Україні, пише The New York Times із посиланням на високопосадовця з постачання Міністерства оборони США. Таким чином хочуть компенсувати дефіцит, спричинений війною в Україні, і створити запаси для майбутніх конфліктів. Такого збільшення виробництва не було з часів Корейської війни. Це стане частиною найагресивнішої модернізації оборонної промисловості бази США майже за 40 років. Для цього розширять усі існуючі заводи та залучать нових виробників. Загалом ми спостерігали таку тенденцію останніми роками, що от країни Європейського Союзу, вони відмовлялися то від якихось танків, то від якихось інших снарядів, а зараз навпаки ми бачимо, що вони посилюють своє виробництво і посилюють ось цю мілітаризацію своїх країн. Це дійсно наслідки цієї війни, і чи Сполучені Штати, Європейський Союз, вони вже планують, що в майбутньому можливі конфлікти знову? Ну, скоріше за все, конфлікти неминучі, на жаль.
Просто от після Другої світової війни якось от останні роки особливо якось приспалась пильність європейських наших партнерів, може навіть Сполучених Штатів. Здавалося, ми почали вірити у ці розмови про те, що він більше не буде, що мир, світ двіжиться в якомусь такому миролюбивому в цивілізованому руслі. На жаль, це не так. На жаль, війни ще будуть продовжуватись. І ну, ми ж знаємо це в условні. Хочеш миру, готуйся до війни. Тому, якщо ми хочемо, щоб в світі панував мир, нам треба, щоб країни, наша країна, інші країни, щоб вони були достатньо озброєні, бо, ну, бачите, поведінка Російської Федерації. Ми бачимо, що на Ближньому Сході відбувається. Невідомо, що буде відбуватись з Китаєм. І, ну, світ стає двополярним. Він з одного боку буде, як вже вирішили, це буде Сполучені Штати і союзники, і з іншого боку Китай. Ну, кажуть, що це буде не військова конкуренція, а економічна конкуренція, дай Боже. Але, знаєте, ну, ми бачимо, що зараз, що зараз відбувається в Україні, що відбувається в світі. Тому, ну, ми створили додаткові робочі місця в Сполучених Штатах. Тому що їм треба виробляти велику кількість набоїв, то зазвичай туди буде залучена велика кількість людей. Це, ну, нові робочі місця. Ну, це так, це жарт, звісно. Ну, дай Боже, щоб в нас вистачало набоїв, щоб ми були впевнені в тому, що, борони Боже, якщо Російська Федерація чи, я не знаю, хто там ще, спробувати атакувати нашу країну, у нас буде чим відповідати. Ну, ми багато років вважали себе такими нейтральною країною, себе хотіли вважати нейтральною країною, хоча для того, щоб бути нейтральною країною, це всі, це не ви маєте сказати, що я нейтральна країна, а всі інші мають погодитися, що ви нейтральна країна, і не чіпляти вас, і не атакувати. Це має бути така спільна угода. Тому ця війна показала, що нам дуже потрібні збройні сили, потужні, і нам по великому рахунку треба робити велику модернізацію наших збройних сил. Але з іншого боку, якщо ми це зробимо, і ще коли ми це зробимо, і досвід війни, тоді я думаю, що в нас буде найпотужніша армія, ще не менше в Європі. Ну, і це дасть нам певні преференції. Пане Олексію, вам величезне спасибі за інформацію. Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Я бажаю вам гарного дня. І нагадаю, що Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, був із нами на зв'язку.